На колінах, похиливши голови з прапорами та живими квітами, під звуки плинникача. Так рідне село Лицовиця прощалося з героєм Василем Маренцем. У греко-католицькому храмі архистратига Михаїла найрідніші зібралися на церемонію прощання, аби віддати шану захиснику. Маренець Василь Васильович народився та проживав у селі Лицовиця. Мав родину та плани на майбутнє. Проте його життя, як і життя мільйонів українців, змінила війна. Чоловік боронив державу на Сході, був хоробрим, чесним, відданим присязі та рідній державі. Василь був справжнім патріотом України. І щодня на полі бою доводив це своїми діями. І ми збираємося тут, аби відпровадити в останню дорогу нашого брата, героя Василя. Де є мого братця? Де є він? І та ікона, як ікона Рождества, так ікона Богоявлення, так і ті праздники, браті, які ми проживаємо, нам хочуть казати, Бог народжується у смерті. Біль, сум і сльози. Не передати словами горе для рідних і близьких. Василю було всього 51 рік. У нього залишилися дружина, донечки та батьки. Маренець Василь Васильович прожив повних 51 рік свого сільського життя. Не прощається, каже, до зустрічі там, у вічному житті, біля Господа Бога. Ми віримо на це. Ми просимо Господа Бога, щоб Бог прийняв його до царства, а й ми там усі зустрілися. Солдат героїчно загинув 29 грудня 2023 року під час обстрілу населеного пункту Роботине Запорізької області. В останню путь чоловіка прийшли провести близькі, друзі, колеги та побратими. Дякують та схиляють голову. Молитися, аби Господь погоїв наші рани. Тому що смерть завжди багато ран. Як фізичний, від яких можу казати, наш брат Василь відійшов до Господа, так завдає нам всім рани. Співчуття рідним, низький уклін, шана і вічна слава герою. Його подвиг навіки у серцях українців.